нарешті настав той момент, коли ми з вашого дозволу презентуємо нашу спільну пісню з прекрасним помаранчевим волохатим дядьком. Друзі, ексклюзивчик від кімнати Гретхен та Янсена Кукансена і пісня, яку, можливо, хтось з вас давно вже чув, а хтось, можливо, давно вже не чув. Поїхали. Наші друзі з Косово. Дякуємо, друзі. Дякуємо, Влад. Рок-н-рол мертв, як ви вже встигли помітити.